На щиті управління та автоматизації нової когенераційної установки вмикаються контролери. Запуск у тестовому режимі. Генераційна установка вартістю 11,5 мільйонів гривень, має потужність 500 кВт. Вона даватиме нам змогу виробляти електроенергію, виробляти теплову енергію. І у випадку кризових ситуацій, аварійних ситуацій, терористичних атак, пов'язаних з обстрілами енергетичної інфраструктури, давати нам змогу цю котельню забезпечувати в автономному режимі. Завдяки якісній професійній роботі наших працівників теплокомуненерго, наявності таких когенераційних установок, які ми ставили в попередні роки, у наявності генераторів жодні кризові ситуації не вплинули на подачу тепла і гарячої води. В Південно-Західному мікрорайоні діють дві потужних котельні – на Молодіжній і Тернопільській. На останній процес модернізації триває. На цій котельні проводяться ремонтні роботи, поступово готують, дивлячись на те, що опалювальний сезон проходить вже до наступного опалювального сезону, замінюють насосне обладнання. Влітку будуть замінені пальники на двох котлах. Мета цієї когенераційної установки була не стільки як нестача підприємств енергії, як нестача саме локально в цьому місті. Підприємство не має своїх мереж, щоб передавати від котельні до котельні, а мережі обленерго під час аварійних відключень не слугували як передачею. Це вже 14-та когенераційна установка в місті. Першу ввели в дію 20 років тому. Цьогоріч планують модернізувати три, котрі працюють найдовше в котельнях на вулицях Бандери, Майборського і Шухевича. Поміняти оце повністю ці щити, ну і турбіни, вони вже свій термін давно відслужили теж. Тобто десь до 1,5 мільйона гривень на трьох по кожній. Хмельницьктеплокомуненерго розробило програму розвитку і підтримки підприємства до 2027 року. Цьогоріч на її реалізацію планують спрямувати 100 мільйонів гривень, половину – з бюджету громади. Плануємо продовжити модернізацію Південно-Західного району, тобто модернізація котлів, заміна пальників, газове обладнання, автоматизація повна, капітальний ремонт котлів. По Бандери 32 плануємо там розширити майже до 5 мегаватт тверде паливо. По мережам дуже багато роботи заплановано по всьому місту. Потрібні діаметри, от ми це запланували поміняти на великі діаметри, щоб ми мали можливість різних маневрів переключати з об'єкта з котельні на котельню. Опалювальний сезон в Хмельницькому незабаром фінішує. З 19 березня у разі суттєвого підвищення температури повітря подачу тепла зменшать. У випадку підвищення температури ми будемо зупиняти котельні на день, натомість будемо давати теплоносій вночі, щоб і людям було комфортно, ну і натомість, щоб так само заощаджувати кошти і людей, і кошти підприємств. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.